ну, при всій повазі, був один з небагатьох публічних людей, які казали, що ці дебати – це пастка, тому що він підживлює інтригу до себе. Всі думають, що це дебіл, що це тупе, що він двох слів не може зліпити. І тут нам підсунули за два дні до виборів дуже підковану людину, яка так-осяко з листочка, але зуміла просто нормально виглядати. Як лідер, він буде значно слабший, ніж попередні представники чи очільники української держави. Безперечно, він вимушений буде прислухатися до колективної думки або до тих, хто буде формувати йому порядок денний. І шкода, що, на жаль, це, можливо, буде не український народ. З них формують оту сіро-зелену масу, яка має мовчки натиснути на кнопку. Як законопроекти є проголосовані. Ну, як ви собі уявляєте, що людина за тиждень стане високопрофесійним юристом і буде писати суперзаконопроекти? Ні. Я думаю, що їм якраз і мають зламати повністю волю, щоб вони тихенько сиділи, мовчки тиснули на кнопки і жодним чином не ставили критичних питань. Там буде визначено декілька спікерів, які будуть мати право спілкувати з журналістами. А їхнє завдання – не позорити всю партію. Мене мало цікавить розподіл комітетів, мене більше цікавить, коли почнуться ділитись по групам впливу. Той буде ходити під Коломойським, так. Той буде ходити під Ахметовим, ця група буде ходити під Пінчуком. От тоді почнеться справжня війна всередині цього парламенту. Війна законів. Що стосується «Слуг народу», я розумію, що зараз у них відбудеться всередині розкол. Я розумію, що ту частину, яка вже попала з нахабарності, яка попала з набрехні, коли вони підписували меморандуми, а потім за результатами відмовлялися, я розумію, що їх нікуди не виженуть, тому що їм потрібно 254 більшість для того, щоб укріпити і сцементувати свою владу. Вся ця програма міфічна є програмою тривалої війни і тривалого знищення українців. Від Зеленського іншого очікувати ми не можемо, тому що за своєю природою це людина – слуга. Він сам сказав, що він слуга. І цей слуга знайшов для себе пана. І той пан називається Володя Путін. Тепер, щоб залишитися при владі, щоб їм це все не закидували, треба когось зробити винним. Це буде прем'єр-міністр і основна маса міністрів.